будемо завершувати, у нас лишилися події, але я почну з міжнародної хроніки, як колись, знаєш, програма «Міжнародна панорама» про Трампа. Хто зараз не жартує про Трампа? Ну, я не можу, мені так сподобалася ця гіфочка. Ну, Трамп зі своїм указом про заборону міграції. Mm-hmm. Ти бачиш, що він тут показує всім, так? Да? Алфавіт. Точно. Клас. Трамп пам-пам. Ні, ну це мій улюблений персонаж. Там 10 заповідей було. Говорю, це вже було богохульство. Що перший раз, що? Де нас не проклинали? Яневський від'їхав, а ти зразу... Від чого нас не відлучали, значить? Так, я хотів би попросити зараз, окрім мого улюбленого персонажа, який ламає всі устої, значно полівівшого суспільства Сполучених Штатів, які звикли на шарик уже багато що, та? І тут їм Трамп ламає всю маліну, що називається. Лише тому я так, знаєш, поблажливо ставлюся, хоча ну, для мене це нічим не краще за Януковича. Просто знаю англійську ще, і ну, дружина красива. А? Іншу і не знаю, просто не знаю. Просто іншу не вчив, так? А українську ти знаєш? А? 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 Да. От, а ми сьогодні обговорювали це питання. Так, а де там радикальна фотожаба? У нас фотожабки за тиждень мають з'явитися. О, ну, звісно, агент Шкіряк, як же без нього, як же без любого нашого агента Шкіряка. Треба було йому це показати, хоча я думаю, що він це бачив. А він це, так, здається, виклав у себе під... Ну, ясно, він вже збирав там наполегливо. Прийшов Шкіряк, тирек-тирек, я вже, знаєш, типу... Чирік-чик-чик. Чирік-чик-чик, так, хоча ми сьогодні стільки слів наговорили. Це що? Це хто? Що? А це один народний Лещенка? Депутат. А, це після бійки в парламенті. Ну, власне, ми про це теж поговоримо зараз. Ну, знаєш, як він себе бачить в, там, як, певно, що Мухаммед Алі, ну, як він виглядає. О! Це наша найн-я-я! На стінку кому насрать, так це ми, так? Ну, це порядок денний сьогоднішньої та фінальної нашої частини. Ну? Що? Ще є. Слава Україні, сказав Джміль. Джміль, так. І до і після. Ну, це... Часті гірба. А це от ні, оце взагалі зашквар теж, коли чоловічий туалет жіночий і Юлін. Для Юлі, там коса Юліна. Мені найбільше сподобалося, що там офіційний Вашингтон, от, відповідаючи на питання, чи відбулася зустріч, сказали, ну можливо відбулася, це ж був благодійний сніданок, і серед присутніх була Юлія Тимошенко, оскільки всім стискали руки, то очевидно руку потиснули її. Я тобі розкажу. А зустріч могла відбутися, розкажеш. Зустріч могла відбутися поміж туалетом і кімнатою відпочинку. Що, на що Юля дуже образилась? Там, де руки миють? Значить, зустрічаю я... Так, там, де руки миють. Зустрічаю в біде. А мені друг цікаво. Друг познається в біде, зустрічаю... А там, коли йшов з туалету, він руки помив? Я не знаю, Юлі спитав, я ж його не зустрічала там. Юлі, стій. Ні, слухай. Запах свободи. Демократія. Коротше, значить, прийшла я на пленарка ж була, я зустрічаю значить, одного наближеного до Юлії Володимирівни депутата, кажу, ну що, як діла? Я стою одна у туалету, що? Що відбувається? Він мені показує, достає телефон, каже, я тобі цього не показував, в обстановці строгої секретності. Значить, достає телефон, находить мені фотку, показує мені фотку, а там стоїть Юля, значить, ну, там, знаєш, які селфачі от ці такі, от як актери голлівудські фотаються з поклонниками, типу, быстро так. Хич! І пішли, знаєш? І там примерно така фотка стоїть Юля з Трампом і улибаються. І Трамп ще навіть в камеру не дивиться, а комусь там. Мімо. От, я кажу, ну так що? Ну, ти мені, я кажу, це показуєш як доказ зустрічі, якщо, ну. Я теж так можу селфачі нарубати, знаєш, з Трампом теж. Значить, вони доводять, що про туалет це розпустила адміністрація президента. Коли я їм кажу, що я читала це на BBC Україна, яка працює по хартії, а не на адміністрацію президента, навіть якщо це BBC Україна, я наполягаю. Ну, це не сприймається, вони кажуть, що це все розкрутили лобісти, порошенківські лобісти американські, які спочатку цей коментар видали для політико. Не Мінстейт, там є лобістська компанія американська, яку найняла адміністрація президента. Але я не пам'ятаю, як вона називається, там якісь матюки замість назви. От. І що вони значить, це крутанули, дали цей коментар в політику, в видання політику.
А потім цей коментар взяла українська BBC з посилання на джерела, і таким чином, значить, жінку нещасно обідали. Ну, от. Ну, єдине, що я можу тобі точно сказати, що на молотовному сніданку вона була. Якщо коли вона вийде на пенсію, вона може працювати, от, ну, 2 гривні брати на вході в туалет. Ну, типа, здосвідом людина вже. Да, ну только она будет его 4 гривны, понимаешь? 4-5 гривен, она сама будет повышать цены. Она будет откатывать, да? И выдавать это, туалетный папир за одно прошарное, за 2 прошарных. Бухівський. Це ж Вашингтонський. Сіренький. Випадню. Витвів. Ну, запах свободи він з людьми ще не те робить. Так. Ну що, я зараз ще покажу один епізод тижня, він надзвичайно є цікавий. Якщо ви подумали про це, то не воно. Так. Ага, ні. Ей! А! От. Стоять. Ага, все. Відосічок тут. Відосічок. А? Ти чого? Ще раз сначала ніхто не по отак. Знаєш, це з часів Чарлі Чапліна нічого не змінило. Знаєш, коли людина падає, все сміється. А хто це там такий моралізатор, знаєш, типу, Бог карає вас, Олег. Бог карає вас, Олег. Це рейтинг Ляшка упав? Це рейтинг Ляшка упав? Ні, кажуть, що він нахилився зав'язати бірці. Ну, то такий жарт. На ходу? Так. Не знаю, ну це сталося просто, це як, знаєш, от, в новинах, коли на Януковича впав вінок, то у нас була дискусія тоді з Віталієм Портніковим на каналі ТВ, який переконував, що це не треба показувати, бо це не подія. Ну, просто не подія. Ну, подумаєш, вінок впав на... Не подія – це коли нічого не відбулося. От коли нічого ну, не сталося, подія, це подія, як ти думаєш? Так. Ну, як? Ну, це відбулося, так. Відбулося. Чи це ну, важливо? Це не показувати? Ні. Так, і тоді Віталій казав, я знаю вас, кажу, ну, нічого, ми скажемо, погана погода була, і на Януковича впав вінок. Причому, скажемо, це з кам'яним обличчям. Підступно. Сумуємо. Він каже, знаю я, ржать будете. Розумієш? До речі, про кам'яне обличчя ви бачили? Це ж відео, як коли... ведучий новин якогось каналу, здається, п'ятого. А, Гайдукевич? Читав оце. Гайдукевича, бачив? Ну, в новинах таке не можна робити, на мій погляд. Ні, таке, а ти, це було в ефірі хіба? Так. Це було в ефірі. Да? Клас! Боже, от ми любимо хуліганів. Ти коли просто чуєш, це такий... Я думала, просто мені для Фейсбука записали таку штуку. Ну, Гайдукевич собі це може дозволити, насправді. Хоча в новинах це, ну, це ж якби його авторська програма, Віталій Гайдукевич. Ну, да. І все, нема питань. Так повідомляє. Ну, це новини. Так, а хіба це не був, це не підсумки? Що, підсумки вважаються авторським ефіром, чого? А це підсумки хіба були? Це звичайний день на тижні. Гіві що, коли Гіві долітався? Дебільнувся. Долітався. Да, дебільнувся, вже відкинувся. Дзвонився Моторолі. Да. Ну, що, схвазили Ляшка? Я думаю, що це новини просто були. Так, якби підсумки, там питань би не було. Та, правда, авторський тоді проєкт. Нема питань. З Чернігова там багато відьом, так що я йому вірю. Зглазили. Кому? Ляшку. Він ж сказав, там пристріли. Присуха мало сказали, що це він поклонився українській землі. Але дуже просто швидко. Ну, пускай тоді наклоняє швидше, чаще. Так, ну що. І сказали, що до привички наклоняється. Далі у нас за розкладом ще одна подія, яку вона теж парламентська. Труси до другого. Ти про перший зафіксований акт задоволення? Саме це і відбулося. Дивимося, значить, що ж відбулося в парламенті. Біда, біда, печаль.
наче дорогий піджак. Ну, насправді, що видно етикетку. Дорог, як пам'ять. Може, це бердичівська фабрика чоловічого одягу. Це дуже дорогий піджак. Як воно швидко відірвалось, такі. Швидко відірвалось, значить, не дорогий піджак. Не для українського парламенту. Наоборот, нормально, так би потягнув би, упав би, там це все, все продумано. А, там відстягується. Да, а це жертві на шоу, так що це все, так. А ти думаєш, що зараз їх штани знімають, да, такі, взагалі весь роздягається одразу. Ну, не виключено, але насправді там потім була гнівна заява цих всіх депутатів, які стояли. І, ті, які оптимісти за євро? І Мустафа, значить, гнівно клеймив преступний режим. Ну, це все виглядає, я не знаю, як вам. Як вам? По-дебільному. Ну, діч. Діч, по-дебільному. Андрюша, вам так? Ні, мені подобалось шоу. Ну, а що вони ще можуть робити? Закони приймати не можуть. Там ж в інтернеті була дискусія, зв'язано, пов'язано їхнє шоу з прийняттям закону про конституційний суд, чи не прив'язано, ми ж то вже не дізнаємося. Але ну, вони ганьблять образ українського парламентаря, що зумовлено нашому другу пану Шкіряку казати, так це не ми з бурштином не можемо розібратися, міліція не винувата, вона ні за що не відповідає, це депутати. Тепер поліція. А тепер поліція, так. Да. Я не знаю, як для людей, які розбираються в політиці, журналістів, там, експертів, вони глибше знають. Ну для мене, наприклад, як людини, яка ну, мало в цьому розбирається, яка просто бачить те, що мені показують, і моїх друзів, які теж бачать. Це просто 450 мудаків абсолютно однаково. 435 там у нас не повністю. От все одно, знаєш, от просто 450 куч говна однаково абсолютно. Це Риг, там Опоблок, Юля, там Петро Олексійович Порошенко з його там депутатами. Це оптимісти за євро, за долари або в гривнах вони оптимісти. От чесно, абсолютно однакові. Тобто дискредитацію українського парламентаризму як такового? Тобто, да. Тобто для мене це не парламент, це просто 450 клоунів, які о, в мене це головне питання. Яким я чомусь зі своїх податків маю сплачувати зарплату. І мені було б дуже цікаво дізнатися, конкретно поставити там у цих страждальців, які стоять біля трибуни, і сказати, конкретно ти муділа, який закон ти прийняв, який би нам от 40 іншим мільйонам, які вас утримують, допомагав. І вони б сказали, музика організували. Бесплатно. Значить так, є так завжди, що це давно вже прийнято. Безпали. Так це ж давно. Це у Ляшка. Все, це не безпали. Це не в цьому скликанні, Андрюк. Все, так хоч більше нічого хорошого не прийняли. Ні, вони прийняли кілька прикольних законопроєктів, але мені здається, що український парламент здатен приймати хороші закони, якщо він не розуміє, що він приймає. Тобто от вони прийняли закони про легалізацію, зниження тарифів на ввезення електромобілів. Мені здається, вони такі, що електромобілі, взагалі, про що, які, як, де електрика? Ті, що в парку розваг, типу, ті, що на цей, знаєш, типу. Ну, тому що там же закон поширювався не тільки на електромобілі, а на весь, типу, рухомий склад будь-який. Так, а разві самопомощ не заблокировано? Ж таки, що то... Самопомощ, тут була самопомощ. Справа в тому, що... От я тепер забув, що я хотів сказати в результаті. От правда, на що я сюди прийшов? Про парламентаризм. Та, який парламентаризм? Про що це, може, ти хотів розповісти? Ні, ще є один епізод. Ще один епізод тільки є. Просто тут, згадав. О, клас! Що є завжди одна відповідь. Що ми б щось зробили, якби нам не заважало. Щоб ви розуміли, ні, це не жарт. От всі, кого він перерахував, Руслан, в тому числі оптимісти, реалісти і всі решта, щоб у нас за що не взялися реформатори великі, вони підходять, знаєш, типа до штанги так красиво. Там дредам там тарам тарам та я навмисно таку музику беру, тому що як швидко можна стати клоуном. Це за щось взятися, перднути і ніхера не зробити. А ззаду, щоб ще тріснуло. І ніхера, да, так воно тріснуло. Тільки не в тому місці поки що. І так. Нам заважають у нас. Виходить, знаєш, типа, це стосується поліції. Згаданий, тому що, ну, пригадай, хто там бігав навколо поліції, багато. Це стосується суспільного телебачення. Причому це стосується не того, що там, а згадай, як Зураб прийшов, він сказав, йому заважала система. Так? І, тобто я готовий боротися з системою. Всі вони такі професійні борцуни з системою. Братухи-борцухи. Ні, серйозно, тобто, але завжди знайдеться аргументація, чому ми цього не зробили. А що ви збиралися зробити? Та у нас плани взагалі грандіозні є. Рома, поганому депутату парламент мішає.
Пиджак мішає. Пиджак мішає. Так? Просто знаєш, у них же ще синдром хірового поета. Ну, це що за синдром? Ну це коли поет написав хріновий вірш, і йому кажуть, вірш хріновий. А вони кажуть, ідіть і напишіть краще. Тобто з їх точки зору всі 40 мільйонів українців мають ламануватися у владу, пожежники, менеджери, журналісти, програмісти мають кинути свої обов'язки, свою роботу і піти писати закони. Коли ти кажеш, наприклад, в інтернеті якомусь черговому покращувачу, що фігня твориться, він каже, так візьми і закон напиши. Хуже, ніж плохий поет, тільки імператор Нерон. Щоб було натхнення, він Рим спалив. Ой. Ну, ой. Що? Все? Я щось не то поробив. Де тут? О, картиночка. Картинонька, от. Там є прикольніше, там де сидить цей ждун, і там двері написано голова Донецької Народної Республіки Захарченка, він сидить такий з пістолетом і з глушителем такий. Трамп скоро. Тоже нормально. Так, і тепер про депутатів поговорили наших любих всіх причому. Без так, розбору. Знаєш, сама основна проблема, що от вони кажуть, от у нас же депутатська відповідальність, ну вони ж ніхрена не зроблять. Як казав колись Положинський от цьому Азарову, що ви після того, як ви зафакапитесь, ви що, продасте свій дорогий костюм, ви продасте піджак, у них абсолютно немає жодної відповідальності. Тобто, ну от є оці там, наприклад... Що ти крихтиш? Ні, ну так, я допив газіровку. А от, ситуація то, що каже Ден Борисович, да, я його тут абсолютно підтримую. Ну, менше про них говоримо, скоро, швидше про них забудемо. Так фігня в тому, що вони ж... У них сумарний рейтинг більше 20%. Так, вони ж то впливають. Та ніфіга вони не впливають. Ну, як не впливають? Надо строїти нове государство, надо делать нову тему. Ну, цей пан Насосалик, він щось нам, наприклад, ляпне. Потім прийде, наприклад... Слушай, вопрос не в этом. Потім прийде пан Насіров зі своїми ініціативами. Разговори про... Если бы Ленин, Троцкий там, и все остальные трендели про Николая II, хер бы произошла революция, понимаешь? Не, ну надо просто... строить новую це тему. Виходить, що у нас є будинок прекрасний, багатоповерховий, є будинок, і точно. Ми намагаємося ігнорувати сусіда-алкоголіка, який сре кожному на підвіконня. Та... Як його ігнорувати? Слушай, проблема у нас не в тому, що є сусід-алкоголік. Проблема в тому, що управдом у нас, извините, алкоголік, розумієш? Ну, якби вони не ходили на роботу і не творили те, що вони творять. Вот. Ну і проблеми з сусідами теж. Поэтому для вас не вистачає Дена Борисовича точно. Мітинг. Хтось має очолити цей мітинг. Ми скучаємо дуже по генератору випадкових гасел. Як казав, український парламентаризм, в принципі, збив. Ден намагається озвучити те, що він чує. Він же коли їде сюди, в офіс, він же йде пішки до зупинки швидкісного трамваю, там пару кілометрів, потім сідає в трамвай. І він же це все чує, що люди говорять, ну щоб ви розуміли, що він не бере це. А вони ще помічають, що це Ден Борисович стоїть поруч і починає. Ні, він в такому кашеті, вже приїде, нудьгує йому, нудно, але він на трамваї їде, це правда. Так що він слухає, і він завжди цю риторику, яку він почув на вулиці, він приносить сюди, і вона виглядає як хештег зрада, ну повністю. Знаєш, є такі... Є хештег перемога, я знаю. Кричалка футбольних фанатів певних клубів. Давай, що нас звинуватить, що ми ультрас. Ні, вона звучить як «Сколько можна ви...» «Сколько можна» я не почув. Ден Борисович уехал, сколько можно, что? Заебали. Ага, да. Нет, так вот смотри, опять же, к управдому возвращаемся. Ситуация не в том, что надо критиковать управдому, в том, что ты берешь и сам организовываешь процесс и рулишь самостоятельно. Так, а управдом там где-то... Ты сделал так у себя, УСББ вообще там? Вот, я про страну. А у меня частный ЖЭК. Я практик, у меня частный ЖЭК, у меня все классно, у меня цветочки растут, у меня все нормально. А район почищенный? Что да, конечно. А який це район? Харківський район. Бопаділ зараз схожий. Дарницький район. Все нормально. Це Полтавська область, у нас завжди так. Це Чернігівська область. Бо я живу на Подолі, там, в принципі, Грінландія. Там все Кригово. Тому що у нас Мандрієвський. Все таке. Що? Такой не очень. Мандрієвський? Ага. Мандрієвський при чому тут?
А він хто? Хто голова РДА? Мандрієвський як? Що, Андрієвський голова РДА? Мандрієвський. А, Мандрієвський, думав, Мандрієвський. Ну, він же голова Подільської РДА. Як звати? Я не знаю, як звати. А у нас в Дарницькому районі нема голови району. Вони борються, і тому кожен пробує показати свою ефективність. Можливо, а у нас Подільського... От поставить, буде та ж саме. Поділ скоро вже можна буде археологам розкапувати від сміття, яке там. Ну, так то вже ж історична тема. Валентин Миколаєвич Мандрієвський? Так. Так це ж мій однокурсник. От. О! Ром, звякни, не скажи. Хто винуват в тому, що район вроді, ну, принаймні ми, ну, от освіта. Попросив ходити на роботу. Владик Мандрієвський закінчив Національний університет Шевченка інститут журналістики. Телеканал СТБ працював. Да. От хто винуват. Владик, то що за херня? Ну, чувак. Так, все. І про СМС. Про СМС, звісно, печаль, головна печаль. Яке СМС? Ну, як один депутат народний, теж від БПП, вони там всі від БПП. Це спеціальна фракція. Писав смс-ку Ангелі Меркель. Найн, господин посол, нет, не будет выборов на Донбассе, пока там російські окупаційні війська. Тут же по Кирилл Іванович Дебілов. А що його копи там не прийняли? Так дивися, так ти не розумієш, воно ж ще не просто, воно ж упорствує ще в своєму дебілізмі, воно ж почало постити, почали всі обсирати, воно почало постити Ангелу Меркель, яка розписується ручкою на берлінській стіні, галантерейщик і кардинал, розумієш? Ти хто взагалі? Кажеш, позви його, давай. Ну, типу, що Ангела значить, Меркель... позви його, давай. Ну, ти казав мені, типу, я кажу, дебіла кусок. Ти мені зараз нагадуєш дружину, яка каже, давай, трахни мене, імпотент, знаєш, типу, позви його, давай. Він поїхав на наступному тижні, позвали, що ти думаєш? Я не про то, я кажу, що ти кажеш. Куди я кажу, дебіла кусок, Рома каже, ми його потім позвемо, він скаже, що мене погано називають, я йому в очі це скажу. Просто прикольно, якщо, типу, Німеччина йому забанить вообще в'їзд, то все. Скажи, і на весіллі. На візі. Найн. Якщо Німеччина забанить йому в'їзд, тут можна вже робити політичну кар'єру. От тут у нього де? Можна. В Росії? В Росії. В Україні. З Ляшком в обнімку? Он і так преуспів, без заступника лідера фракції. А ти хочеш робити в обнімку з нинішнім президентом Германії? Ні, це буде прохідний, а це буде перший невъїзний. Ну, не знаю, він же ж, бачиш, він протестував проти того, що сказав посол Німеччини, що вибори можна провести і не виводячи російські війська. Можна обмазати гімном двері. Ще раз, давайте так, давайте розділяти. То, що він протестував, він молодець. А методологія – це мінус його піарщик. От все. 100%. Вони там всі, сім'я Дебілових, вони його піарщики. Катаєв фамілія. У них у всіх фамілія Дебілова, Гріша. Вот. А прикинь, ще такий Петро Олексійович приїжджає і каже, пані Ангела, а ну-ка, поможи мені, позвони Путіна. Вона каже, найн. Найн? Ні, уяви собі, якщо, наприклад, інші такі ж самі хворі на голову люди побачать, що, типу, що йому нічого не зробили, і вони почнуть там біля посольства. Он депутат, у нього неприкосновенность. Зняти недоторканність. Він сказав, він урочисто сказав, я знімаю з себе недоторканність. Угу. І все. Хай би він краще штани зняв і примерз до забора. Чекай, це десь був жарт такий. Читав, що Льоша Гончаренко обиділася на воспитательницю в дитячому садику і лизнув качелі. Ти розумієш? Ні, там прокуратура порушила проти нього якусь хуліганку. Ну, смотрите, протест – це добре. Ну, Боже, вопрос. Ну, извините, но это правильно, что наши политики должны протестовать хоть как-то, что-то. А вот то, что вот произошло, ну а что вы что-то другое от Гончаренко? Это иллюстрация украинского анекдота, знаешь. Ну, а вы что-то от него хотели другое или как? Ну, мы от него вообще ничего не хотели. Не треба навелювати акт дебилизма. Ну, просто, ну, сказать, что протест это хорошо. Девчина в селе каже, батьки, купите мне мобильный телефон. Тату, мобильный телефон взял там с дерева, выстругал, она ходит целый день по селу, там до вуха приклала, типа ла-ла-ла, там, ну, це ті часи, коли це було дефіцитом, що, знаєш, типу. І пішла спати на ранок, мати виходить, каже, читає на паркані написано, Галя, ти, блядь, вона, Галь, тут тобі смс-ка прийшла. Так що, коли був жарт про
про Ангелу Меркель, смс-ку від пана Гончаренка, це саме цього і стосувалося. Такий він український характер. На цьому ставимо крапку. Дякую вам за те, що прийшли, витримали. Не все так було легко, кричали і гавкали. Радикальну фотожабу, значить, подивилися, Голіка подивилися, значить, практично подивилися, там поговорили, там говорили. Все, мішен компліт. Дякую, що нас дивилися. Цьомки-бомки. Грішен компліт. Грішен компліт, це точно. Це був квартирник на Скрипін.ua. Побачимося у вівторок на ЮМН.